Спасибо. Хочемо утеплити фундамент, бетонні блоки, але існуюча гідроізоляція, шиповідна мембрана. Хлопці, Тетяна, ніколи, ніколи, ні в якому житті, ні в цьому, ні, ні в тому, що було, ні, ні в тому, що буде. шиповидна мембрана не була і не буде гідроізоляцією. Ніколи. Це тільки в якійсь там, не знаю, хворій уяві вона може бути гідроізоляцією, розумієте? Тому що вона стронка, її не можна герметизувати. Ви не зможете з нею працювати на вуглах. Ну ніяк, фізично не зможете. Це мімбрана, її, її основне призначення це формування плоскосного дренажу. От для нього вона була ну як це сказати, народжена. От для цього її розробили інженери для плоскосного дренажу. А потім так будівельники стали її застосовувати і по-іншому. Виробник це побачив і став продавати тільки шиповидну мембрану, котра виконує захисні функції в системах. Тобто, захист, наприклад, ЕППС від того, щоб ви його не. не господи. Ех, як це сказати, не повряділі при обратній засипки? <сум> коли ґрунт будете засипати, щоб не зривати ЕППС, тому що, коли йде ущільне ґрунту, тобто він. Ущільнюється трамбовку, він може потягти за собою ЕППС, зірвати його або гідроізоляцію зірвати. І от, щоб цього не було, цепляють цю шиповідну мембрану. Тобто вона для захисту. Або її кладуть, наприклад, під плитний фундамент для того, щоб вона там виконала роль захисного шару, щоб зменшити з бетону, товщину бетону. Тому що я вам вже казав, що мінімальна товщина бетону, якщо у вас немає гідроізоляції, це 50 мм. Якщо ви сплошником покладете шиповидну мембрану, вона вам зробить функцію. От, ну Можна назвати гідроізоляцію, параізоляцію. Вона буде виконувати цю функцію для зменшення защитного шару, але для защити арматури від вологі. Тобто, от тільки от в цьому місці вона може, можна її назвати гідроізоляцією, все. Тобто, там, де немає ніяких поворотів, заворотів, плоска поверхня. От На плоску поверхню її можна покласти. Все. На вертикалі ніде вона гідроізоляцію бути не може. Любий угол і пипець, і вона не герметична. А що ж це за гідроізоляція, якщо вона не герметична? Е, тому е, цю, цю шиповидну мембрану я взагалі не розумію, навіщо її пришпандьорили к бетонним блокам? Що вона там робить? От яку функцію вона там виконує? Плоскосний дренаж, тоді у вас повинні бути ну, це, лежати дренажні труби. Якщо вони є, ну тоді це частина системи дренажу, плоскосного дренажу. Якщо там нема дренажних труб, ну, то я взагалі не розумію, що вона там робить, гроші нікуди було дівати чи що. Чи в виконроба папа працює на заводі, пошеповідній, в мембрані. Не знаю, що вона там робить. Тобто все одно вона її не виконує. Ну і, звісно, що за бетонними блоками? Це просто фундамент в ґрунті, чи, чи там підвали є якісь за цими блоками. Ну, я не розумію. Ось, якщо це просто фундамент, там немає ніякого підвалу, ця шипові мембрана взагалі вам не потрібна. Просто не потрібна. Зривайте, зрізайте і все. Якщо там підвал, ну, тоді вона вам точно не допоможе. Тому що треба робити еластичну гідроізоляцію, котра з'єднується з горизонтальною гідроізоляцією під блоками. А якщо вони прицепили шиповідну мембрану, 100% вірогідність, що ніякої горизонтальної гідроізоляції під блоками нема. 100% нема. Тобто ісходячи з логіки всього цього, не розумію, що вона там робить. Тому зривайте її к чертям собачі, е, може, десь в биту пригодиться, не знаю. Ну, щоб не викидати, вона грошей все з таки коштує. М може, ви її знимите десь потім застосуєте, не знаю, при інших роботах. Чи можна клеїти ППС на... Ні, вона не клеїться. Ви зрізаєте шиповідну мембрану, можна купити клей на бітумній основі для ЕППСу, для пінопластів, на ньому там так і написано. В ньому застосовуються розчинники, котрі не роз'їдають пінопласти. Тобто іде ґрунтовка. Грунтовки потрібно дати дуже гарно висохнути, тому що виходить так. Якщо ви купуєте ґрунтовку на водній основі, вона погано впитується в бетон. Ну, погана адгезія, ну нічого не поробиш. Якщо ви купуєте ґрунтовку на розчинниках, то розчинники, точніше, пари розчинника можуть роз'їсти пінопласт. Тобто можна використовувати ґрунтовку на розчинниках, але над... треба дати гарно її просохнути, ну, тиждень десь при сухій погоді. Тому що, коли висока вологість, буде ну, погано іспарятися. Щинник. То при сухій погоді, ну десь так, від 4 до, до тижня. Від 4, дні, 4 дні тиждень десь отак. І потім на клей, на бітум мастіці клей ППС. І у вас виходить і обмазочна гідроізоляція, і заодно ви виконуєте утеплення. Але поверхня повинна бути максимально рівною. максимально тобто А блоки вони не завжди. Не Рівні. Тому треба дивитися. Е, може, треба бути щось підшліфувати, щось підштукатурити, десь зробити плавні переходи, ось десь можу е, наклеїти меншу товщину ЕППС, щоб під, підрівняти поверхню, але правило, що між блоками і ЕППС не повинно бути пустоти, виконується обов'язково. Тому що якщо наклеїти на криву поверхню, будуть пустоти, ну, є такий варіант ремонтний. Тобто монтажний пістолет професійний з металевим наконечником. і просто протикаєте ППС і піною заповнюєте пустоту за пінопластом. Ну, це коли будуть хлопці клеїти пінопласт, вони будуть бачити, де є пустота, де нема пустоти, тобто можна заповнювати монтажною піною. Просто, ну, просто іншого варіанту нема. Вона не найкращий варіант там, але все ж таки іншого варіанту нема. Буде працювати, нічого там з нею не станеться, але пустоти щоб не було.